примирення – це те, чого найбільше бракує українському суспільству. Нині його прагне і Схід, і Захід, і не тільки. В ефірі «Кооперація», мої вітання. Наш експерт сьогодні Олег Демчук. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги, шановні телеглядачі. Ми раді вас вітати в першому національному аграрному кооперативі. Олег Демчук – координатор громадського руху «Нова економічна політика». Закінчив українську школу політичних студій. Стажувався у Страсбурзі. Навчався у Ньюпортській бізнес-академії. Лауреат премії імені Гальчевського. Олеже, днями ви зустрічались із представниками східних областей України. На Хмельниччину і в перший національний аграрний кооператив, зокрема, як анонсувалось, вони приїхали у пошуках енергії творення. Чи знайшли таку? Ну, мабуть, це один із таких цікавих інноваційних проєктів, які сьогодні реалізуються в Україні при підтримці USAID. Дійсно, люди, зробивши моніторинг і прийшовши до висновку, що будь-яке протистояння релігійне, національне, етнічне, політичне, воно не дасть дивідендів для нашої країни, вони починають продовжувати шукати оці містки. Перші паростки, швидше всього, що були після 2004 року, але діалог до сьогоднішній день так і чітко не побудований. Тому підставою для наших взаємин це була ідея розбудови сільських і селищних громад. Тому що в складі делегації в основному це були представники, очільники сільських громад Луганської, Запорізької, Харківської областей. І дуже приємно те, що в супровід до цієї делегації були делеговані представники, які очолюють районні і обласні структури. Тому що розвивати село і селище без підтримки центральних органів влади, хоча б районного і обласного рівня, буде досить таки складно. У нас був такий цікавий діалог, вони відвідували різні інституції, в тому числі і перший національний аграрний кооператив. В ході нашої розмови ми поділилися тими програмами, які сьогодні намагаємося впроваджувати у Хмельницькій області. Це різні програми. Це і програма справедливої ціни на молоко, тому що 2,40 і 4 – це досить суттєва різниця. Це програма збору горіхів. Хмельницька область, Чернівецька, Вінницька – це є області, в яких генерується і експортується за кордон левова частка горіху, а в загальному товарообороті це 14 тисяч тонн. Ми розказали людям про програму сільських ферм. Надзвичайно цікаво вони сприйняли ідею про медичному обстеженні. Для них це було дуже важливо, тому що про таке вони тільки могли мріяти. В математичному, в клітинку фактично розписали з ними програму квасоля. Зрозуміло, сотки, квасоля, вирощення, еквівалент. Їх зацікавила програма по альтернативних джерелах енергії. Це один з проєктів, який ми зараз запускаємо. Придбавши за кордоном дробарки різної потужності, ми можемо сьогодні переробляти і хащі, які, на превеликий жаль, заполонили узбіччя наших доріг і наші цвинтарі. І з другого боку, це можна розчищати старі садки. Вони теж це дуже добре розуміють, тому що багатьом селянам в пай виділена була якась площа саду, а він, на превеликий жаль, останніх там 10-15 років вже не плодоносить, його ніхто не обробляє, і ці сухостої потрібно щось з ними робити. Різати і палити в домашніх умовах вони не завжди вигідні, тому що вони, як правило, вже старі і трухляві, а перебивати на щепу – це було б для них досить таки вигідно і цікаво. Тому було багато програм, в тому числі навіть були освітньо-просвітницькі програми, які ми для наших кооператорів запроваджуємо. Після зустрічі з тими людьми ми поспілкувались, і, схоже, певне переосмислення таке відбувається. Все, що вони почули про кооператив, його програми, його перспективи щодо покращення добробуту на селі, стало для них таким собі одкровенням. Послухаймо. Я бачу кожен день, як працюють люди на селі і не отримують, ну, отримують мізерну за це платню. А тут і дуже багато люди вимушені вставати в 4 години ранку, доїть корову, а потім ще їхати десь на базарчик, стоять, мерзнуть, продавати, потім приїжджають знову обслуговувати цю корову. Ну, це один із, да, з факторів, кажу. А тут, якщо я буду, якщо зможу якимось чином організувати у себе в селі, там, в районі, що людина зможе просто здавати і по нормальній ціні, не ту ціну, яку дійсно нам сьогодні предлагають ті, хто збирають це молоко. Вони просто здіваються над нашим. А те, що я сьогодні почала, це реально, це надасть, ну, таку суттєву допомогу кожній сім'ї. Ми теж представляємо, що таке кооперативи, ми знаємо, що
на кооперативах на сьогоднішній день, так сказати, політика України більше зверта на них увагу. І тому ми теж вважаємо, що кооперативи – це перспектива наша. Настільки вражає, хочеться, щоб воно скоріше, в общем, добралось до нашого краю. Все, що нам тут розповідали, ну, мабуть, всі проблеми, ну, настільки актуальні, важливі, і, ну, це те, що потрібно, щоб розбудовувати і громади, і зайнятість населення, і те, що зробить людей дійсно заможними. Ну, враження, ви знаєте, переповнює просто. Ці люди повезуть ідеї кооперативу до себе на схід, ми ж залишаємось, ви продовжуєте розвивати розпочату справу. Знаю, що в кооперативі ледь не щотижня з'являється щось нове, якісь нові ідеї, нові проекти. От які плани на найближчі тижні? Ну, мабуть, найцікавіша ідея є сьогодні – це сегрегація і утилізація сміттєзвалищ, стихійних яких по селах. Ця проблема не вирішена на рівні міст і тим більше на рівні сільських і селищних громад. Я думаю, що буде дуже гарний проект – це відкриття аптек. Ми хочемо поєднати і фельдшерсько-акушерські пункти, які сьогодні будемо або реанімувати на рівні села, і все ж таки дати дешевий доступ до медикаментів, які потребує сьогодні мешканець сільської громади. Я думаю, що надзвичайно цікавою програмою для людей на зиму це, ну, в одному-двох населених пунктах ми плануємо відродити лозоплетіння. Тому що довгими зимовими вечорами це якраз і буде можливість і зайняти себе, і отримати якийсь додатковий прибуток. Я думаю, що для людей це досить такі вигідні програми і перспективи. Ну, не так довго до весни чекати, тому і підготовка техніки і зернових культур – це теж буде сьогодні у нас на часі. У кооперативі розробляли моделі економічного розвитку сіл. Яких саме населених пунктів уже розробили і що в них такого особливого? Ну, справа в тому, що ще на самі десь таких початках, тільки коли обговорювалася ідея кооперативу, ми стикнулися, а які економічна модель сільської родини, не села, а сільської родини. Пробували, відстежували, рахували, скільки приносить бюджетна установа в родину, скільки пенсійний фонд дає, скільки люди самі заробляють. І помаленьку виробили свою оптимальну модель. Я думаю, аналогів її немає ще в Україні. І ми зробили кілька населених пунктів у Кам'янець-Подільському районі. І зараз зробили ще аналіз село Антоніни, Красилівський район. Ми зробили село Куча, Новоушицький район. І село Михайлючка, Шепетівський район. Ми порахували сімейний дохід сукупний, ми порахували кількість дерев, ми порахували кількість корів, ми порахували віковий аналіз і зробили, скільки людей працездатного віку, скільки пенсійного, скільки шкільного, дошкільного. Ми порахували логістичні центри, відстані доставки, ми порахували енергоспоживчий рівень села, скільки потрібно для того, щоб можна або промислові якісь потужності наростити і так далі. І сьогодні перспектива ще досить велика, тому що 1500 населених пунктів. І фактично кожного місяця, я думаю, ми будемо опрацьовувати хоча б 1-2 райони. Відомо, що звичайна людина, вкладаючи у свою присадибну ділянку ту ж працю, що і раніше, може отримувати прибуток в кілька разів більший, тільки сертифікувавши свою землю. Перспектива органічного землеробства, вона є актуальною і для нас, але це час. Щоб вийти на якісне органічне землеробство, потрібно, по-перше, сертифікувати земельні ділянки. Щоб сертифікувати, треба зробити їхні паспорти, забіри, укласти контракти і так далі. Є так званий перехідний період, хтось говорить, він триває 2 роки, хтось говорить 3 роки, поки земля повністю звільниться від тих запасів пестицидів, гербіцидів, всіх цих таких важких хімічних сумішей. З другого боку, і культура вирощення органічного землеробства, вона є. Тому що органічні рослини, вони мають свою вегетаційну систему і свої особливості, і тому треба ще і певний такий просвітницький підхід. Це, думаю, для багатьох людей це буде таким поштовхом для самоосвіти і розвитку. Але зрозуміло, що ціна на ринку світовому, за одну і ту саму позицію, тільки органічну, неорганічну, коливається в 2-3, інколи навіть до 5 разів.
фактично за кілограм органічної там квасолі, чи органічної спельти, чи органічних гарбузів людина може отримати на 400-500% більше. Для мене було несподіванкою почути, що японський кооператив за своєю структурою подібний до нашого. Чим саме? Ну, ви знаєте, ми самі для себе це відкрили, тому що більшість із нас – це не є люди з досвідом роботи в кооперації як такій. Хтось пам'ятає, що кооперацію з тих радянських часів, але коли ми почали моделювати оцю фінансову структуру, зрозуміло, що у світі існують корпоративні моделі і кооперативні. Відповідно, там одні домінують вертикальні зв'язки, інші – горизонтальні, рівномірний розподіл прибутків, накопичення капіталу, статутний фонд вони там переходять і так далі. Але коли ми подивилися європейські моделі, які в основному монопрофільні, вони або молочні йдуть, або в основному спеціалізуються на свинях, або на якісь там видах зернових культур. Ми подивилися американські, канадські. І хтось підказав, що продивіться до японських моделей. І останніх десь 2-3 тижні ми вивчаємо їхні структури, їхні надходження, і побачили, що вони займаються проблемами здоров'я, вони займаються проблемами страхування, вони займаються фінансовими установами, кредитуваннями. Вони сьогодні розвинули і банківські послуги, і медичні, і інформаційні технології, і так далі. Фактично, кооперативи в Японії – це стали такі досить фінансово потужні організації, які в рік генерують до 60 мільярдів доларів товарообороту. Що ж, усім нам бажаю досягти рівня життя не нижчого за японський. Вам, Олеже, дякую за участь, вам, шановні глядачі, за увагу. Уже в наступній передачі покажемо перший магазин першого національного аграрного кооперативу. Тоді і зустрінемось.